Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. 18-та сесія Хмельницької обласної ради сьогодні не відбулася через заблоковані трибуну і президію. На початку засідання депутати-свободівці та близько 10 бійців АТО вимагали від депутатів обласної ради змінити порядок денний. А саме питання про використання на території області прапора національно-визвольної боротьби розглянути першим, а не 45-м. Однак цю пропозицію депутати не підтримали. Після цього свободівці і військові заблокували і трибуну, і президію. Впродовж 4 годин обранці тричі йшли на перерву, однак так і не домовилися і не змінили порядок денний. Натомість проголосували за створення комісії, яка має обговорити використання червоно-чорного прапора на території області. Пленарне засідання перенесли на 27 березня. На ньому питання прапора планують розглянути повторно. Більше про перебіг сесії розкаже Юрій Курочка у вечірньому випуску новин. Бійця АТО Миколу Мужичука сьогодні поховали на Алеї Слави у Хмельницькому. Попрощатися з військовим прийшли близько 200 людей. Нагадаю, Микола Мужичук помер 19 березня після операції у Харківському шпиталі. 26 березня йому виповнилося б 49. У військового залишилася дружина і двоє дітей. Дійсно, це та людина, яка віддала свій борг країні з великими відсотками. Тобто це правильно, це про нього. Бліндажне життя, так би мовити, його не озлоблювало, а він завжди був з гарним почуттям гумору, завжди на позитиві, дбав про своїх хлопців, тобто намагався підтримати завжди бойовий дух, завжди був позитивним прикладом патріоту. Микола Мужичук із позивним «Кіт» був волонтером, добровольцем, офіцером. І на передовій не забував про хобі з мирного життя, згадує хмельничанин Руслан Юркевич. Коля ж встигав паралельно ще й займатися акваріумістикою і там. Тобто він приїздив, коли в нього видавалися можливості, він приїздив до конкурсів, брав участь в них і все одно продовжував генерувати ідеї. Навіть, наскільки мені відомо, що буквально за тиждень до його смерті він виношував ідею нового конкурсу, мав його втілити, мав брати хлопців, заохочувати навіть там, на передовій, щоб якісь там мінімальні акваріуми вони собі робили, захоплювати їх цією справою. Регулярного транспортного сполучення з обласним та районним центрами вимагають жителі села Фащіївка Віньковецького району. За їхніми словами, автобуса «Хмельницький-Зіньків», який раніше заїжджав у це село, немає 3 тижні. Чому перевізник змінив маршрут, селяни не знають. Фащіївка знаходиться за 30 кілометрів від віньківців. У селі проживають близько 150 людей, більшість – це пенсіонери. Вони кажуть, тепер не можуть дістатися ні до лікарні, ні на ринок. Чи відновлять автобусне сполучення, з'ясовує моя колега Наталія Сідова. Зараз вона працює у Віньковецькому районі. Більше про все розкаже у вечірньому випуску новин. На 1 гривню подорожчає проїзд у маршрутках Кам'янця-Подільського. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні міськвиконкому. З 1 квітня жителі міста платитимуть за проїзд 5 гривень. Цей тариф узгодили і під час громадських слухань, які відбулися 12 березня. Зараз у Кам'янці-Подільському працює 92 перевізники. Деякі вимагали підняти вартість проїзду до 7 гривень, але містяни виступили проти. Окрім маршрутних таксі, у Кам'янці-Подільському курсують комунальні автобуси, вони обслуговують здебільшого пільговиків. Для осіб, які пільг не мають, проїзд у комунальному транспорті нині коштує 3 гривні. У Хмельницькому є близько 1000 найпростіших укриттів у підвалах багатоповерхівок. Але не всі вони наразі відповідають критеріям захисної споруди. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. За його словами, звільнити підвали від мотлоху можуть самі мешканці, а подбати про освітлення, туалети, лавки та запас води повинні управляючі компанії, ЖЕКи або ОСББ. Тему досліджувала Світлана Русіна. Вдруг щось, не дай Бог, то щоб люди сюди сховалися і була водичка, то має провести. Старша будинку на вулиці Хотовицького хмельничанка Людмила Дзюбінська називає цей підвал зразковим, бо тут чисто, скрізь освітлення, є лавка та столик. Такі приміщення хмельницьких будинків у міській раді рік тому назвали укриттями. Відтоді підвали привели до ладу, каже мешканець будинку на Інститутській Іван Кручко. Тут було дуже накидано, але ж звернувся в ЖЕК, прийшли в минулому році і все там чисто, порядок.
У південно-західному мікрорайоні Хмельницького десятки підвалів з позначкою укриття звільнили від сміття. Тепер же чекають на бюджетні гроші, щоб обладнати ці місця повністю, каже керівник муніципальної управляючої компанії «Південно-Західна» Леонід Дрозд. Це повинні бути обладнані і унітази, і умивальники, і лежанки для людей. От, але є питання зберігання, як його зберегти. Обіцяли, що в цьому році в бюджеті закладуть і так сказати, будуть йти поетапно. У Хмельницькому нині близько тисячі найпростіших укриттів. Передбачається, що тут можна ховатися від обстрілів, ураження ударною хвилею та світловим випромінюванням. Більшість найпростіших укриттів знаходяться у підвалах багатоквартирних будинків. Разом з тим, бути захисною спорудою можуть не всі підвальні приміщення, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. У кожній управляючій компанії є перелік цих будинків, тому що в будинки є старі оці от будинки, де передбачені ці підвальні приміщення. Ну а такі нові оці будинки, де будуються панельні будинки, там не передбачено. Позначені, але не відповідають критеріям укриття підвали панельних будинків на Прибузькій. Приміром, ось у цьому підземеллі всі комори зруйновані. Весь простір завалений будівельним сміттям. В житлово-експлуатаційному об'єднанні, яке обслуговує цей дім, пояснили, дерев'яний непотріб вивезли звідти минулоріч. Тепер заберуть і решту сміття. Повбирали все дерев'яне, тепер будемо зачищати, зачистимо будівельне сміття. Бо сарайчики пообвалились, мешканці не слідкували за своїми сарайчиками. У міській раді наголошують, побутовий непотріб з підвалів бажано прибрати самим мешканцям будинків. А позначку укриття на стінах панельок мають замалювати комунальники. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Нетішинський суд амністував атовця, якому загрожувало ув'язнення. Про це повідомили в апеляційному суді Хмельницької області. Чоловіка спочатку визнали винним в умисному нанесенні легких тілесних ушкоджень та призначили покарання 3 роки за ґратами. За версією слідства, рік тому у Нетішині АТО взяв участь у бійці та травмував ногу свого противника ножем. Після інциденту чоловіка звільнили з лав Збройних сил. Тепер же, за рішенням Феміди, до нього застосували закон України про амністію учасників АТО. Понад 6 десятків творчих робіт молодих майстрів представлені на виставці «Дивовижна нитка», яка діє у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На крилах поезії, райський птах, молодиця, абстракція – ці та інші роботи зібрані в експозиції, виконані у техніках нетканого гобелену, нитково-цвяхового натягу, джутової філіграні та ниткографії. Усі автори – студенти та викладачі Хмельницького національного університету. Виставка «Дивовижна нитка» у книгозбірні діятиме до кінця квітня, розповідає бібліотекар Людмила Хамардюк. В експозиції виставки представлено 64 творчі роботи. Деякі роботи виконані в авторській техніці Валентини Євгеніївни Ребрик. Нитково-цвяховий натяг. Вона спочатку робить композицію цвяхами, а потім вже кольоровими різними фактурами ниток обматує. Виходить такий от витвор мистецтва. Виставка буде діяти до 24 квітня. Вхід вільний. І до новин спорту. Кам'янець-Подільська фортеця стала чемпіоном України з футзалу серед ветеранів спорту віком старші 55 років. Це вперше, коли команда з нашої області здобула золото, каже голова обласної федерації футболу Ігор Хіблін. Ну і радість прийшла вже в цьому році футзалівська команда на базі команди «Фортеця» міста Кам'янець-Подільський, збірна Хмельницької області, стала чемпіонами України. Ну, чемпіонат України давно проводиться. Наші команди з Хмельницької області приймали участь, але не було таких успіхів. У віковій групі 45+ Кам'янець-Подільська «Фортуна» виборола бронзу національних змагань. Завершився і чемпіонат області з футзалу. Призерами змагань стали команди «Славути», «Нетішина» та «Дунаєвець». Цього року, каже Ігор Хіблін, змагання не минули без інтриги. Тут така боротьба була, бо після перед останньою грою із 6 команд 5 мали по 7 очок. І саме головне, що в останньому турі грала команда з Кам'янця-Подільського і Шепетівки. І Шепетівки треба було тільки не програти, щоб стати чемпіоном. А вони програли і зайняли 4 місце. І чемпіонат пройшов дуже цікавий. Інтриги були, і вболівальників дуже багато, повні зали були. 26 березня в Миколаєві розпочнеться жіночий чемпіонат України з футболу Ю-15. Збірна нашої області, котра складається з вихованок 2 спортивних шкіл першої Хмельницької та спортивної школи Славутського району, у вихідні вирушає на змагання.
Закінчився чемпіонат міста Хмельницького з футзалу, повідомив керівник Асоціації футзалу Хмельницької області Артем Глас. Останні зустрічі відбувалися в першому з п'яти дивізіонів, де визначилися призери змагань. Переможницею стала команда «Феміда Стар Лайф», друге місце посів «Епіцентр» «К Форест Клаб», бронзовим призером чемпіонату став «Хелікс». Це всі новини на цю годину. Побачимось!